материалы. Штука нам не треба, носовичок, витягнули детонатор, все розібрали, витягуємо бочонок. Так, тепер нам треба, щоб оця фольга була по центру, для того, щоб вона була по центру. От, оця фольга була по центру, бо по ній потім спрацює гвоздик, і коли він її пробиває, запрацьовує в нас детонатор. Ми беремо клей, трошки підважуємо, головне, щоб не засильно. Блять, ото так не робиться. Робиться все точністю до навпаки. І фольга по центру. Так. Да. От, все, що є лишнє, ми тут здираємо, бо нам важливо, щоб воно нормально заходило потім в ух. Просто треба трошки менше клею. От. Все, воно нормально сідає. І лишається нам ще зірвати. Хвостовик. Все. Зірвали, сюди ми клеїмо хвостовик, ідентична ситуація, з клею. Дуже вам дякую. Так, далі ставимо детонатор. Ой, то не той, блядь, де той наш? От, детонатор. А? Фольга по центру. Все, він у нас є. Далі є наш хвостовичок з запобіжником. Ой, носовичок. Поставили гвоздик. Поставили от сюди. І воно готове до роботи. Вже перед тим, як ми будемо, ну, причепили, будемо злітати, витягуємо запобіжник. Все.